З них 90 золоті медалі і 58 – це срібні медалі. Пільги, ну це відкриває їм більше можливостей для вступу в вищі навчальні заклади. Тобто діти, які набрали ще й по ЗНО найвищі бали, ми знаємо, що у нас є в місті двоє дітей, які набрали 200 балів, це дасть їм змогу поступити в той вуз, який вони оберуть для себе в майбутньому, без особливих якихось проблем.